Петицію, якою у міської ради просять заборонити встановлення малих архітектурних форм, майданчиків, кафетеріїв та ресторанів на території театрального майдану, його околицях та під'їзних дорогах, подала через єдину систему місцевих петицій тернополянка Марія Машлянка. Я щодня проходжу через майдан додому і з дому. Дуже мене зрадувало було, що прийняли, були оці кіоски, де продавали сигарети, насіння. Дуже гарний відкрився фасад цього будинку старовинного. Проте, коли побачила, що на їх місці починають будувати новий павільйон, вирішила діяти. У тому, що петиція набере необхідну кількість голосів, навіть не сумнівалась. Менше як за 2 доби під нею підписалось 250 тернополян. Кількість підписів зростає. Марія Машлянка сподівається, що петицію розглянуть у найкоротший термін. Тому що павільйон будується, і поки пройде 3 місяці, то я не думаю, краще його зараз, якщо можна зняти, а не чекати, поки він розбудується і повністю почне працювати. Наш майдан так гарно зроблений, викладений бруківкою, з гарним візерунком. Не хочеться, щоб псували його форму і розміри такі от прибудови, надбудови. Після того, як вона набирає 250 голосів, вона передається до відповідного структурного підрозділу на розгляд. Наразі дана петиція набрала понад 300 голосів і буде розглядатися виконавчими структурами міської ради, після чого буде надана відповідь. Оскільки петиція одразу набрала необхідну кількість голосів, її розглянуть не у 3-місячний термін, а раніше. Із авторкою петиції ми зустрічались у понеділок 22 лютого. А вже наступного дня частину дерев'яних будиночків-кіосків із театрального майдану забрали. У міській раді обіцяють вивчити і питання щодо розміщення на площі ось цього павільйону. Обов'язково виконавчі органи ради будуть розглядати дане питання, але воно має вивчатись комплексно і всебічно, оскільки на тій ділянці здійснює підприємницьку діяльність підприємниць, чи 5 підприємців, вони роблять це законно, вони мають певну документацію, і неможливо також якось в односторонньому порядку розірвати дані договори там, чи просто їх кудись перенести. Тому питання має бути вивчене досконально, і після цього буде надана відповідь на дану петицію. Карту, яку знайшли, коли демонтували старі кіоски, у міськраді наразі думають, куди розмістити, та просять тернополян надавати свої пропозиції.